Головна суддя змагань Наталія Трембіцька говорить, змагаються учасники від 35 до 60 років. Об'єднали всіх разом, вони грають всі разом, а нагородження ми проведемо згідно своєї вікової категорії. Тобто, щоб і досвід отримали, награвшись з більш досвідченими гравцями. Кожен учасник має зіграти 4 матчі за день по годині. Наталія Трембіцька каже, найбільша складність цього виду спорту – гра в спеку. Учасник змагань Андрій Янциловський тенісом займається півроку. Сьогодні гратиме вперше. Дитинство займався настільним тенісом. Ось. І після вже в цьому віці вирішив зайнятися великим тенісом. Думаю, спробую себе ще великому. Як будь-яка нова гра, це треба навчитися. Багато в чого навчитися ударів, тобто техніки гри навчитися, якимось базовим навичкам, прийомом. Олександру Саблуку 63. Розповідає, тенісом почав займатися в 50. Для здоров'я це один з найкорисніших видів спорту, який можна, який є, взагалі існує. Теніс, ну, як і по відкликам світових спеціалістів і наших, і українських, він доводить, що теніс – це якраз такий вид спорту, який продовжує життя. Учасник додає, для нього великий теніс – емоційний вид спорту. Тому що коли вже немає навіть сил бігти, так, просто сказати, от пробіжися звідси туди, і коли бачиш м'ячик, то сили додаються, і ти біжиш за ним, навіть вже коли зовсім немає сил. За словами начальниці управління молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації Наталії Томусяк, на чемпіонат прибули учасники із сусідньої області. До нас завітали люди із Вінниці, із Волочиська приїхали. Шкода, що зараз у нас карантин і кількість учасників обмежена. І раніше приїжджали зі всієї України, зараз люди не мають такої можливості. І дуже приємно, що саме ветерани надають дуже такий приємний так, приклад для нашого підростаючого покоління. Додає, чемпіонат відбувається в місті вшосте. Змагатимуться учасники 2 дні. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.